перелом плечової кістки, комір та манжетна пов'язка. Слідуючий сценарій продемонструє комір та манжетна пов'язка, яка дає підтримку руці в випадку перелому плеча. У випадку перелому плеча ми почнемо з огляду місця травми, відмічаючи, чи кістка контактує з зовнішнім середовищем, також відмічаючи деформацію та крововилив. Після того важливо оцінити судинні та нервові дистальні структури. Це включає визначення чутливості між першим та другим пальцями для оцінки лучового нерва, вказівного пальця для серединного нерва, мізинця для ліктьового нерва та зовній передпліччя для м'язово-шкірного нерва. Знову повторимо, що для перелому плеча дуже важливо оцінити функцію лучового нерва, оцінюючи чутливість між першим та другими пальцями. Оцінюючи чутливість вказівного пальця для оцінки серединного нерва, мізинця для ліктьового нерва та зовні передпліччя для оцінки чутливості м'язово-шкірного нерва. Моторна функція лучового нерва оцінюється, якщо попросити пацієнта розігнути зап'ястя та розплющити пальці. Якщо хворий спроможний це зробити, незважаючи на опір, то функція лучового нерва є задовільною. Для оцінки серединного нерва попросіть пацієнта зібрати пальці в кулак, оцінюючи вказівний палець та великий палець. Для ліктьового нерва знову попросіть пацієнта зібрати пальці в кулак та оцініть мізинець. В кінці оцініть кровопостачання, перевірте радіальний пульс, а також наскільки теплою є рука. Після судинно-нервового іспиту ми можемо накласти комір та манжетну пов'язку. Для накладання цієї пов'язки важливо, щоб рука знаходилась над серцем. Це дає можливість гравітації потягнути лікоть донизу, випрямляючи перелом в цьому відділі кінцівки. Це дуже нагадує зав'язування крав'ятки, і ми будемо намагатися зробити це якомога простіше. Попросіть пацієнта під власним контролем взяти руку і покласти над серцем. Після того станьте за пацієнтом, обгорніть комір та манжету навколо його шиї і одночасно перехопивши кінці пов'язки. Після того попросіть пацієнта відірвати руку від грудної клітини. Таким чином ви зможете залишити перехрещені кінці під рукою та попросити хворого потримати це перехрещення. У фіналі треба взяти ці два кінця та обгорнути навколо зап'ястя пацієнта. Після того ви можете використовувати змійку або шнурок для взяття, щоб всі частини комір та манжети пов'язки були зв'язані на вказаному рівні. Якщо використовується змійка, то під час затягування ви почуєте специфічний звук. Щільно зав'язана пов'язка повинна тримати руку в позиції. Якщо ви маєте потрібне обладнання, то можете відрізати кінці, щоб вони не заважали обличчю хворого. Ця позиція дозволяє гравітації тягнути лікоть донизу і таким чином вирівнювати перелом. Дуже важливо після всього зробити остаточну перевірку
ділянки перелома, переконуючись, що деформація не посилилась, а також повторити огляд нервів та судин, який буде включати відчуття на поверхні плеча для пахвинного нерва, простіру між першим та другим пальцями для лучового нерва, вказівного пальця для серединного нерва, мізинця для ліктьового нерва, зовнішньої поверхні передпліччя для м'язово-шкірного нерва. Для переломів плеча моторна функція лучового нерва є важливою, тому тепер, коли пов'язка вже накладена, просто можливо попросити хворого розвести пальці. Якщо хворий може зібрати пальці в кулак, це означає, що є добра функція ліктьового та серединного нервів.